як тихо ростуть дерева, сходить сонце, розквітає квітка. І так же тихо воно приходить на уста промінцем маминої усмішки і ласкавістю її очей, листочком вишні і світлинкою сонця, пелюсткою квітки і радістю веселки, теплою лагідністю руки і вечірньою молитвою. Із букви краплинки та з букви сльозинки народиться одного дня на світ дитяче слово «мама», мовлене вустами янголятка, і осяє хатину, як дар Божий. Тільки не дано нам запам'ятати цю мить, як не згадати того дня, коли над нашою колискою вперше нахилилась мати. Це мить, і це вічність. Бо мама завжди з нами. Вона живе у нас, у наших дітях та внуках, у всьому нашому роді, та береже нас і благословляє на добро. Місяць травень – то найкращий місяць у році. Саме в травні Україна святкує День матері, День сім'ї, День жінок-мироносиць. Народна мудрість, слово «мати» поставили поруч з великим словом «Мати Господня» – Пречиста Діва Марія. Сьогодні, в день світлого свята, похвалу, поклін і честь віддаємо тобі, найкращий з людей. Ти у красі своїй небесній, як великодня писанка у веселці барв. Прости своїх дітей, вірних і невірних, прийми блудних синів і дочок і благослови всіх материнською любов'ю. Пречиста Діво, о наша мати, всі ми приходимо тебе вітати, бо нині свято у кожній родині, у кожному домі, у кожній хатині. До слова запрошується настоятель Хрестовозвижицького храму отець Павло. Христос воскрес! Христос! Дорогі наші бабусі, дорогі наші мами, дорогі наші дружини, дорогі наші дівчатка. Третя неділя після Пасхи – це є неділя жінок-мироносиць, де ми згадуємо тих жінок, які перші побачили воскресіння Ісуса Христа. Коли рано вранці пішли вони до гробу, взявши з собою аромати, взяли миро. І тому ця неділя називається жінок-мироносиць. Вони йшли, звичайно, переживали тим, що хто відвалить нам камінь від дверей гробу, бо він був такий великий, що навіть трьох жінок не можна було відкотити. Крім того, вони переживали ще, що вони йшли рано, можливо, хтось перестріне і забере те миро, яке вони несли. Але вони ще не знали, що Синедріон поставив сторожу, яка і охороняла цей вхід до гробу. Але вони на свій страх і риск, маючи велику таку любов жіночу, вони йшли до гробу, щоб намастити тіло, намастити рани Ісуса Христа. І ось коли йшли, то побачили землетрус. Коли почули землетрус, прийшли, побачили, то що камінь вже відвалений від гробу. І вони заходять до гробу, побачивши тільки одного ангела, який був у білих ризах, а очі його світилися, мов полум'я. Він каже, що ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає. Ідіть, скажіть апостолам, що він воскрес. І ось ці жінки біжать до апостола Петра і апостола Іоанна і кажуть, що Христа немає, він воскрес. А Марія Магдалина залишилася стояти біля гробу. Коли апостол Петро і апостол Іоанн прибігли і побачили, що дійсно немає Ісуса Христа, то вони пішли возвістити всіх останніх апостолів про це велику подію, велике чудо. А Марія Магдалина знов залишилася стояти біля гробу. І ось коли вона стояла, плакала, то вона заглянула в гроб. Побачила, що вже не один ангел там є, а вже два. Один сидить у головах, де лежав Спаситель, а другий у ногах. І ангел звернувся до неї: «Жоно, чому ти плачеш?» І коли це сказав ангел, то Марія відступила назад і повернулася. Коли повернулася вона назад, то побачила Ісуса Христа, воскреслого, але вона не впізнала Його. І Христос звернувся до неї словами простими: «Не плач». Ці слова, сказавши,
до Марії Магдалини Ісус Христос. Марія, не знаючи, каже, якщо ти, можливо, садовник, то ти скажи, де ти взяв тіло Ісуса Христа і де ти його поклав. І тоді Христос каже до неї, Марія, а вона сказала слова Равуні, що в перекладі означає учителю. І ось, браті і сестри, Марія Магдалина перша із жінок, яка побачила воскресіння Ісуса Христа. Так Господь нагородив наших жінок. Він, звичайно, перший вибрав колись Божу матір, яка стала тою сходинкою, через яку із неба сюди на землю зійшов Ісус Христос. Браті і сестри, які перші слова Христос сказав після свого воскресіння? Він сказав, не плач. Дійсно, в нашому житті, можливо, багато є якихось сумних хвилин. Коли ми втрачаємо рідних, коли ми хворіємо, коли ще якісь є негаразди, а можливо навіть і сварки, чи що в сім'ї не ладиться, і ми проливаємо сльози, то ви знаєте, що Христос сказав слова? Він сказав, не плач. Тому що тут Він проявляє свою велику-велику любов. Він каже, що Він є найбільшим утішителем для кожного із нас, для кожної душі, яка скорбить. Другі слова, які Христос сказав, також Він назвав ім'я. Він назвав Марія. Дійсно, ми бачимо, браті і сестри, що Христос пам'ятає кожну людину по імені. І коли ми ходимо до храму Божого, то ми не пишемо отчества, ми не пишемо наші фамілії, а що ми тільки пишемо? Наше ім'я. І ось кожна добра людина, вона звичайно, добру людину Господь, звичайно, пам'ятає. Навіть, напевно, і недобру теж Господь знає. Тому що Він хоче, щоб та людина колись повернулася назад, як блудний син. Тому пам'ятаємо, браті і сестри, що наші імена записуються у книги життя. І стараємося, щоб наші імена туди попали, до Царства Божого. Як я вже казав, у храмі нашому, знаєте, колись хлопчик із татом вийшли вночі і сіли на лузі. І хлопчик каже, тату, чому так багато зірок? Що то за зірки? А як тато хотів пояснити своєму сину? Як можна пояснити, які то там є планети, чи ще щось там є, що то сонце? Він каже, то не зірки, а то добрі люди, їхні душі так світять. То коли подивишся, то дійсно, так, вночі багато-багато зірок. Напевно, так є багато і людей добрих, і благочестивих. Тому церква каже, що жінка – це є мироносиця. І православна церква взагалі, навіть на відміну із деякими другими конфесіями, жінку прирівняла до чоловіка. І каже, що вона заслуговує ту велику любов і ту велику благодать. Кожна жінка – це є матір, тому що вона дає народження в цьому житті. Тому дозвольте в сьогоднішній день, всі чесні наші сестрички, вас привітати із цим днем, днем жінок-мироносиць. Хай Господь дарує у ваші серця любов, терпіння і велику-велику благодать. Щоб ще ви мали багато, скажімо, сліз тільки від радості, тільки від добрих наших почуттів. Тому хай Господь укріпляє і благословляє вас на всі добрі труди. Христос воскрес! Браття і сестри, також цей наш концерт сьогоднішній, який присвячений матері, він є благодійним. Тому ми із нашою громадою теж таку проявили любов. Нас, ви знаєте, збирають кошти для Цвіткової Людмиливо. І це від нашої громади, щоб хоч трошки якось її ті негаразди або ті хвороби були як найлегшими. Передаємо це на лікування. Спасибі, Господі. Слово має настоятель храму цілителя Пантелеймона, отець Матвій. Сучасний отець Павло, дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Як було сказано, що жінки-мироносиці – це є ті наші близькі сестри, які завжди згладжують, які завжди доповнюють те, що не доповнене, які завжди виводять з тих поганих ситуацій. І ми сьогодні святкуємо це свято жінок-мироносиць. Це свято є дуже важливим для нас, адже наслідки Радянського Союзу нас спонукають святкувати 8 березня. І десь ми забуваємо про православний церковний жіночий день. Сьогодні він тут, в цьому святі,
І дуже важливим є те, коли ми згадуємо жінок-мироносиць, тих, які прийшли першими до гробу, вони хоч і не мали голосу, хоч і не мали такої ваги, але вони мали золоту відданість. Вони, не боячись, прийшли вшанувати померлого Спасителя. І натомість великий сум і тривога перетворюються на величезну радість, на невимовну радість. Тому усім вам бажаю сьогодні цієї Христової радості. Тої радості, яку воскреслий Спаситель подарував цим жінкам. Всі розбіглися, і апостоли, і друзі, і знайомі Спасителя. Всі злякалися, апостол Петро, ученик, злікся, хоч був біля нього, казав, що «Учителю, я люблю тебе». Де вони є? Тільки жінки-мироносиці прийшли до померлого. І вони першими почули вістку про воскресіння. Сьогоднішній цей концерт, це дійство має благу ціль. Ми сьогодні зробімо крок любові і милосердя для молодої мати, для молодої жінки, на долю якої випадає нелегкий хрест, тяжка хвороба, рак у крові. Бо сам Господь нас навчає, що немає любові більшої, як та, коли ми душу покладаємо за друзів своїх, за ближніх своїх. Тому зробімо сьогодні цей крок, внесімо ту хоч маленьку, але від серця лепту і допоможімо. І хай такі концерти завжди спонукають в нас робити добро, любити більше один одного, співчувати, тому що ніхто не застрахований, і кожного може чекати біда чи випробування. Тому хай всемилостивий воскреслий Спаситель додає вам всім миру, любові і злагоди. Христос воскрес! Матері, мов комети, і живуть, і згорають. Матері і в поетів все одно помирають. Матері стають болем, з їх сердець росте жито. Матерям би ніколи не вмирати, а жити. Чуєш, Боже великий, доки світить зоря, дай же довгого віку всім живим матерям. Рушники вишивають, хай матусі на милі, хай на тих рушниках, хай на них не впускають матерів у могили. Найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе небесна, Ісусованенько. Благаю у тебе дрібними сльозами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ той, у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні. Нехай же отака щира дитяча молитва і наша з вами фінансова підтримка і добре слово допоможе Людмилі здолати недугу. І скажу, Людочко, користуючись нагодою, наша вся 31-ша група разом з тобою вболівають, переживають за тебе. Тримайся, ми з тобою. Любов до матері – це святе почуття. Немає вищої любові за материнську. Там, де ступає матуся, здається, стає тепліше,
Піднімаються трави, розквітають квіти, радісно щебечуть пташки. Мати, вона нічого не жалкує для своєї дитини. Це вона в хвилини небезпеки ніколи не згадає про себе. Все віддасть для того, щоб захистити своє дитя. А сьогодні, у цей радісний день, діти прийшли привітати своїх матусь і подякувати їм за їх тепло і ласку, і розрадити їх. Зустрічайте вихованців дитячого садочка «Калинонька».
Як була я маленька, в свічках угашиста, то дала мені ненька свій дарунок на миска. Тільки вийду за поріг, це є мамино беріг, і чумацький жар цвіте, мов на мисто золоте.
лагідна, миленька, я свої долоні покладу в твої. Лиш моя найкраща і найдорожча нинько, ти розділиш болі й радощі мої. Пісня про маму виконує Даринка Страхова. Yeah.
Дербенко, Інгріни. Зустрічайте дует акордеоністів школи мистецтв у складі Діани Стасюк та Юлії Данилюк. Клас викладача Наталії Шум. Сілий сі темно буде, зайчик, пострілий.
сонечка немає, де птахи переліть, віночками дзвонять. Лісі, лісі, темному нам мисли заплутаю, щоб з новиком чарівником у двох потанцювати. А я скажу вам щиро, його недільної школи Христово-Воздвиженського храму. Зустрічайте! Thank you.
після Великодня церква вшановує пам'ять святих жінок-мироносиць. Усі вони любили Христа, ходили за ним, служили йому. І воскреслого Господа першими побачили вони, жінки-мироносиці. В їх особі сьогодні ми вітаємо усіх жінок, що є на святі. І першим подарунком для вас буде танець учениць недільної школи при Христовоздвиженському храмі. Я тебе не зможу, наша правда.
серце перемагаючою любов'ю. Тому і горнуться до неї діти, засвідчують свою любов. Наступним нашим дарунком буде вірш, який виконує Логвинюк Борис. Справжній подвиг. Рано вранці, у суботу, відкладіть усю роботу і швиденько без зупинок їдьте на центральний ринок. Запитали ти для чого? Я скажу вам, а для того, щоб на власні оченята справжній подвиг споглядати. Там тендітні, ніжні, милі, витривалі і вродливі, добрі, лагідні жінки тягнуть важкі сумки. Ніде стати, ніде сісти, а вони не можуть там їсти. Лиш за дякую і прошу тягнуть мовчки свою ношу. Вдома їх чека родина, чоловік жде і дитина. Треба обід приготувати, випрати, поприбирати. З дня на день такі турботи, безліч хатньої роботи. Все це як не подивіться, справжній подвиг, ви згодіться. Вже прийшла до вас весна, хай жінкам несе вона. Щастя, оберемок цілий, усмішок, букет розсвілих. В душу теплі, світлі ноти, хай відійдуть всі турботи. І скажу ще наостанок, подвиг про суботній ранок. Кожна жінка хай забуде, не про неї хай він буде, бо на справжній подвиг нині, це щоденній біганині, між дітьми і чоловіками залишатися жінкам. Наступний вірш виконує Осійчук Софія. Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе небесна, Ісусова ненька. Благаю у тебе дрібними сльозами, опіки та ласки для рідної мами. Пошли їй на скарб, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку і болю. Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам надай сили. За це я складаю в молитві долоню, до тебе, царице, на сонячнім троні. Пісню для жінок, мам, дівчаток подарує молодіжний хор, церковний хор Христово-Звиженського храму. Мамина доля, як пісня, пісня вибога, як море, силу любові матусі не зрозуміти ніколи. Доля така
Привела до хати, де щодня матуся сина вигляда. Дарувала мати синові сорочку, вірний і надійний, вічний оберіг, щоб завжди щастило у житті синочку, щоб з шляху не збився він серед доріг. Знову він приїде і, як до столу сісти, скаже своїй неньці з вдячністю в очах: «Хочу, моя мамо, ту сорочку вдіти, хоч вже й закоротка, і мала в плечах. Одягай, синочку, одягай, мій любий, ти такий дорослий вже у мене став. Сядь біля віконця, хай побачать люди, що до мене знову син мій завітав. Син одітий в кращу в світі із сорочок, і щасливі сльози материнські знов серцем вишивала. Кожен пелюсточок, кожній квітні вічна матері любов». Пісня «Мамина сорочка» виконує Ніна Федорук. Вишивала мати над колискою, золотою голкою і ниткою. Вишивала мати, вишивала, колискову пісню співала. Виростай же, сину, синочку, вишиваю я тобі сорочку. Голубими синіми нитками на щасливу долю від мами. Вишивала мати небо голубе, нехай ця сорочка збереже тебе. Вишивала мати, вишивала, колискову пісню співала. Виростай же, сину, синочку, вишиваю я тобі сорочку. Голубими синіми нитками на щасливу долю від мами. Вишивала мати квіти у саду, нехай ця сорочка відверне біду. Вишивала мати, вишивала, колискову пісню співала. Виростай же, сину, синочку, вишиваю я тобі сорочку. Голубими синіми нитками на щасливу долю від мами. Виростай же, сину, синочку, вишиваю я тобі сорочку. Голубими синіми нитками на щасливу долю від мами. На щасливу долю від мами. Мамо, твої руки пахнуть хлібом і чебрецем, матіолою і серпанковими вечорами. Вашій увазі пісня «Чебреці». На сцені дует у складі отця Матвія і його мами Тетяни Матвіївни. Зустрічаємо!
всіх берегів, матерів і бабусь. Музичний подарунок. Пропливе чебрецях над вечір'я, синьосвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я, і озветься в душі молоді. Заспівай, заспівай з нами, мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, що від діти й онуки співали, і земля щебрецями цвіла. Пісня полине, променисто озветься в росі, і пригорне крилом чарівливим наше рідне село Чебреці. Заспівай, заспівай з нами, мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, щоб діти й онуки співали, і земля щебрецями цвіла. І земля щебрецями цвіла. І співає щаслива родина, іде високо зоря у поля, край вікна променіє калина, і цвіте щебрецями земля. Заспівай, заспівай з нами, мамо, заспівай, що від щоб діти й онуки співали, і земля щебрецями цвіла, і земля щебрецями цвіла. Про мавку виконує Олександра Дацюк, клас викладача Тетяни Штань. Трава.
заденіли коси у моєї мами. Вже не ті літа, юності не вернеш, відлетіла вічність. І стоять, сумують стиглії жита. На сцені гурт «Молодички», пісня «Мама на коса», акомпаніатор Наталія Шум. Матерью назвав, пісня золи знову
Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас. Молитва виконують учні недільної школи. Щасливої долі на рідній землі. Щиро дякуємо вам, шановні глядачі, за те, що завітали на наше чудове свято. Я думаю, вам було приємно отримати масу задоволень в такій чудовій нашій компанії і в оновленій нашій залі. На цьому наше свято закінчується. Дякуємо вам, дякуємо всім учасникам чудового благодійного концерту, дякуємо музичному керівнику будинку культури Вадиму Ващуку і щирі слова вдячності Нілі Васильівні, директору нашого Любенецького будинку культури. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей! До побачення!